У червоному потерянному Ярослав Щерба представляє Геоз Душор, місто Маріуполь Донецької області, кандидата майстри спорту, боксом займається 7 років. Є бронзовим призером першості України з боксу серед молоді 2014 року. Тренується під керівництвом Музики та Зикова. Thank you.
Цього поєдинку з рахунком 2-1 переміг Ярослав Щерба, Червоний Кут, Донецька область.